На сході України за минулу добу загинуло троє українських військових і ще 10 поранено. Це дані Ради нацбезпеки. Серед загиблих один розвідник. Неподалік Ясинуватої йому вдалося виманити під вогонь численну групу терористів. Однак життя героя обірвала куля ворожого снайпера. Обстріли українських позицій не вщухали всю ніч. Близько 8 ранку бойові дії поновилися в районі села Піски під Донецьком. Аеропорт, який розташований поруч, досі під контролем армії. Те, що спала напруга в районі Смілого на Луганщині неподалік Слов'яно-Сербська. Після тривалих боїв терористи відступили звідти зі значними втратами. В цілому, порівняно з вчорашнім днем, активність бойовиків на північному та донецькому напрямку дещо знизилася. Водночас зафіксовано зростання активності бойовиків на півдні. Терористи здійснюють передислокацію сил під населеним пунктом Широкіно. Постачання цих сил здійснюється безпосередньо з території Російської Федерації. Щодо Новоазовська, там дійсно перебуває угрупування техніки і живої сили супротивника, але атакуючих дій з того боку в бік Маріуполя не виявлено і ніяких сутичок за минулу добу там не було.